Весною вас вітаю, вже в місті Долина Івано-Франківської області. Зараз я знаходжуся біля пам'ятника борцям за українську державу, також біля міського парку міста Долина. Інтернет в мене у Калуші працював дуже погано, тому не зміг ніякої інформації зібрати про це місто. Буду зараз на місці якось орієнтуватися і вирішувати, куди йти далі.